Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія» – підсумок інформаційної доби. В студії для вас працює ведуча Тетяна Яременко. Коротко про основне. Програма «Доступні ліки». Наскільки вона є дієвою і доступною на Херсонщині? У виставковій залі Національної спілки художників України відкрилась експозиція світлин Бориса Пасічного. Фотографії розповідають про творчий шлях цієї особистості. Далі про це та інше детальніше. На сайті Міністерства охорони здоров'я України на початку цього тижня з'явилася інформація, що по всій країні виникла проблема із реалізацією програми «Доступні ліки». Люди не можуть в аптеках придбати медикаменти на пільгових умовах. В офіційному повідомленні міністерства назвали і дві найпроблемніші області, серед них – Херсонська. Чи є така проблема в нашому регіоні, дізнавалася Наталія Тимофєєва. У статті, яку можна знайти на сайті Міністерства охорони здоров'я, говориться, що проблема у фінансуванні. На національному рівні гроші виділені, а от на місцях їх не розподілила влада. У таблиці вказано, Херсонщина кошти отримала, але по районах вони не розподілені. У тій же статті пишуть, проблема виникла через неухвалені обласні та місцеві бюджети. Інформацію прокоментував директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Віктор Короленко. 22 декабря була тільки сесія обласної ради нашої, де ми прийняли ці гроші. А 7 декабря прийняли державний бюджет. Ми їх одразу розподілили між районами, ці кошти, бо в мене в департаменті немає цих коштів. І вони вже пішли в район. Отримати рецепти можна у сімейного лікаря, якщо у людини серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого ступеня або бронхіальна астма. У Херсонській поліклініці запевняють, в них програма запрацювала кілька днів тому. Ми розпочали вже виписку рецептів на лікарські засоби, які включені до переліку за програмою «Доступні ліки». Ми вже отримали новий наказ Міністерства охорони здоров'я, який затвердив новий перелік ліків, і по ньому почали вже працювати. Більшу частину січня програма «Доступні ліки» справді не працювала, але це було пов'язано із потребою заключити договори з аптеками. В аптеці кажуть, кілька днів, як люди приносять рецепти. Людей дуже багато, і хворих, і ті, котрі за рецептом відпускаються в день, достатньо рецептів. Дуже багато, бачите, скільки рецептів. Це тільки за сьогодні було. Це тільки за сьогодні. Вчора були люди, але деяких препаратів ще не було, потрібно заказувати. Бачите, які погодні умови. Тобто, поки довезуть, це теж враховується. Цього року список ліків, які можна отримати або безкоштовно, або з незначною доплатою, збільшився. Дві міжнародні непатентовані назви у нас додавалися. Це лозартан – 11 позицій, кардіопрепарат, і глібінкламід – 3 позиції. В цьому реєстрі 239 позицій. Це на 41 позицію більше, ніж в попередньому. От, і у нас 34 препарата, які відпускаються повністю безкоштовно, всі інші препарати відпускаються з невеликою доплатою. На Херсонщині аптек, що беруть участь у програмі «Доступні ліки», немало, але хотілося б більше, щоб було зручно для хворих. В кожному районі області зараз є по 5-6 аптек, в яких можна придбати ліки за пільгами. Учасники програми зізнаються, задум гарний, але виникають і складнощі. Доктора працюють добре, лікарства виписуються, але в аптеках їх немає. По 3 місяці чекаєш, ну, безрезультатно. Ситуацію пояснює Владислав Денько, начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками у Херсонській області. Заводи-виробники не встигають виготовляти таку кількість лікарських засобів, і є дефіцит. Херсонці, які побували на прийомі у свого лікаря, знають, що програма цього року почала працювати. Цією програмою користується моя мама. Я її постійно виписую, тому що вона вдома недалеко, почти з дому не виходяща. Дуже удобна програма, яку в минулому році ввели. Програму «Доступні ліки» планують доповнити ще трьома напрямками. Міністерство вже видало розпорядження, що пільгові медикаменти отримуватимуть при неврологічних захворюваннях, анемії у вагітних та хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Які саме препарати будуть у переліку для відшкодування – не визначено. Наталія Тимофєєва, Юрій Харченко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія».
За інформацією начальника прес-служби Херсонського прикордонного загону Івана Шевцова, в аеропорту Херсон прикордонники виявили іноземця, який перебуває в міжнародному розшуку. Громадянина Туреччини за базою даних Інтерполу розшукують правоохоронні органи Франції за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. Іноземця передали представникам національної поліції. У Херсоні в рамках кіноклубу «Докудейс.ua» відбулись показ фільму «Рожеве сарі» та зустріч, присвячена проблемі домашнього насильства і порушення прав жінок у різних країнах світу. Стрічка викликала дискусію, в якій була проведена паралель з подібною проблемою у нашому місті. Далі Лідія Григорієва. Фільм режисерки з Британії Кім Лонженото «Рожеве сарі» про права жінок в Індії. Кім Лонженото є однією з сучасних режисерів-документалістів. Відомою її зробили фільми-портрети та особлива манера оповіді, які притаманна співчутливе та делікатне ставлення до суперечливих питань. Життя дівчини жорстоке, життя жінки дуже жорстоке, говорить Сампат Пал, героїня цього фільму. Її, як і багатьох інших, молодою дівчиною віддали заміж у родину, де її часто били. Попри все, вона боролась і покинула сім'ю свого чоловіка, зрештою ставши борцем проти поневолення жінок у штаті Утар-Прадеш. Вони не дозволяють мені йти додому. Б'ють мене і ніколи не годують. Коли мій син захворів, вони сказали, що це проблема мого брата. Власне, мета цього заходу – звернути увагу вкотре мешканців Херсону на проблему домашнього насильства. Для тих, хто є жертвами, щоб вони зрозуміли, що треба звертатися за допомогою. А для тих людей, хто приймає рішення – це посадові особи, це депутати, які вирішують долю міста, щоб вони все ж таки пам'ятали, що це питання створення кризового центру має бути в порядку денному. Учасники дискусії висловили свої думки щодо проблеми насилля в родині. Вийшла якась техніка, сучасність, але не знайшли права, не знайшли, то це було вражаюче. Дивіться, телефони в них є, а то, що жінку треба якось не бити, да, годувати, дати їй можливість, це було, ну, це було дуже контрастно для мене. У них є хоча б ця жінка, коли їх б'ють, вони ночі ходять і приходять, а в Херсоні до сих пор немає кризисного центру для жінок, пострадавших від домашнього насилля. И когда я в прошлый раз смотрела, ну, у меня была тогда актуальна тема воздуха, о которой мы говорим, о кризисном центре. И я подумала, что, может быть, мы еще больше дикари на самом деле. Просто причесались и пришли кино смотреть. До заходу долучились фахівці із соціальних питань, які працюють в органах місцевого самоврядування, представники патрульної поліції, різних громадських організацій, що займаються темою насильства. Серед них Віктор Булка, випускник Олешківського будинку-інтернату, який захищає права дітей з особливими потребами. Він підкреслює необхідність створення кризового центру для тих, хто потерпає від насильства. Це не лише жінки, а й люди похилого віку та діти. Кризовий центр для постраждалих від насильства обов'язково, 100% потрібен також для людей з інвалідністю, тому що люди з інвалідністю теж потерпають від ризику потраплення в сферу торгівлі людьми, від тортур, насильства. І це вирішення проблеми має бути самостичне і комплексне. Співробітник патрульної поліції Олена Вахтель озвучила статистику викликів в Херсоні. З 10 – 8 – сімейні сварка чи насилля. Кодекс України про адмінправопорушення є така стаття 173 прим. 2 – це попередження насильства сім'ї, невиконання захисної програми або корекційної. Але відповідальність за порушення даної статті – це від 30-40 громадських робіт або до 7 днів арешт. Але вже з нового року внесли зміни до закону про запобігання та протидії домашнього насильства та зміни до кодексу кримінального і кримінально-процесуального. Тому вже почалися зміни. Відсутність кризового центру в місті не дозволяє ізолювати жертву від кривдника в безпечному місті. Херсон потребує кризовий центр. Також кризові центри мають бути не тільки в місті, а й по області, у всіх регіонах Херсонської області. Олена Вахтель на завершення зустрічі проанонсувала нову просвітницьку акцію для жінок щодо протидії насиллю. Будуть роздаватись інформаційні матеріали та у лютому запрацюють курси самооборони при патрульній поліції Херсона. Лідія Григорєва, Влад Купрієв, телеканал «Скіфія». За версією журналу «Фокус», пам'ятник Джону Говарду у Херсоні увійшов до п'ятірки найбільш незвичайних вуличних годинників в Україні. Навколо історії про перебування в Херсоні європейського гуманіста та філантропа багато легенд. Які з них правдиві, а які виявилися фейком – про це у наступному відеосюжеті.
Повз цей пам'ятник по вулиці Ушакова щодня проходять сотні херсонців. Вони знають, що це сонячний годинник Говарда. А ось хто такий Говард, знають не всі. Говард, що тут приймав участь в основанні міста Херсона, или... я вже не пам'ятаю. Вийшов, але не углублявся по історії, чесно говоря. Знав, що коли-то поставили, щоб можна було і час смотрети. Я не дуже знаю. Один із основателів, кажеться, Херсона, або що він тут зробив, ну не пам'ятаю. Правильно, так? Почти, спасибо. Я знаю, пап є. Джон Говард – особистість відома і шанована в Європі. Останні місяці свого життя філантроп та дослідник провів у Херсоні. Про нього існує багато легенд. В одній з них йдеться про те, що Говард був англійським лікарем. Приїхав до Херсона рятувати людей від чуми і заповідав на своїй могилі поставити сонячний годинник. За однією з версій, на цьому місці є могила Говарда. Але виявилося, що це не так. Цей пам'ятник – це не могила Говарда. Вона була... находилась на территории Степановки, пригород Херсона. И там он и попросил себя похоронить, когда почувствовал, что умирает, попросил друзей похоронить в том месте, где, как он говорил, я любил гулять. Это высокий берег реки Веревчины. Веревчина, она очень похожа, и берега, и растительность вокруг нее. Очень похоже на ту речку, которую он видел с самого детства в месте, где он жил в детстве. Это речка Укс называется в Кардингтоне, Великобритании. Ще одна легенда говорить, що Говард лікував чуму, але дослідники біографії мають інші дані. У него медицинского образования не было, и он этим занимался только собирал сведения медицинские там о том, о состоянии тюрем, лазаретов, карантинов. По поручению своих друзей-врачей. Хотя это его тема, да, он интересовался. Дело его жизни было исследование самих тюрем и содержание заключенных в них. И он их пытался помочь самим заключенным, чтобы их участь была как можно менее такая страшная, и чтобы к ним относились как к людям, потому что каждый может совершить проступок, но нужно давать каждому человеку шанс его исправить. На справжній могилі Джона Говарда був сонячний годинник. Сьогодні залишки його знаходяться у краєзнавчому музеї. А цей пам'ятник нагадує сонячний годинник і спочатку не був ним. З цим пам'ятником багато легенд існує. Навіть така, що сам пам'ятник є часи. І що якоби кругла ограда – це циферблат. На самом деле не так. Ну не все не так, але в основному не так. І ця кругла ограда, вона з'явилася случайно совершенно. Потому что она планировалась под памятник на могиле Говарда, это в Степановке. Ну, ее решили так поставить вокруг этого памятника, который стоял до того без ограды вообще. Проспект Ушакова у Херсоні колись називався вулиця Говардівська. Херсонці шанували цю людину. Была такая идея, я надеюсь, что она когда-нибудь воплотится в жизнь, чтобы все-таки вернуть название главной улицы Херсона, проспекту Ушакова, вернуть... предыдущее название Джона Говарда, Говардовская улица. Херсон все-таки европейский город, это морской порт, и связи с Европой очень тесные, а имя Говарда достаточно известно, чтобы привлекать внимание к городу хотя бы этим именем. Будинок, в якому колись жив Говард, знаходився на вулиці Суворова. Колись на вулицю Суворова виходили фасади історичних будинків. Серед них і будинку, в якому жив і помер Джон Говард. Сьогодні тут торгівельно-розважальний центр. Минуло вже більше 200 років після смерті Джона Говарда, а його особистість продовжує цікавити наших сучасників. Херсонські школярі разом з дитячим кіножурналом «Джой» зняли фільм, присвячений пам'яті Джона Говарда. Ми цікавимося культурою Херсона, цікавимося історією. І коли ми... выбирали сюжеты для английского киножурнала, мы старались взять какие-то особо интересные и актуальные темы. Например, сохранение исторических памятников. Джон Говард отлично вписался в этот сюжет. Вообще личность интересная, историческая, имеет отношение к Херсону, тем более, насколько мне известно, это улица Говардовская когда-то называлась. У своєму фільмі хлопці та дівчата закликають наслідувати відомого гуманіста та робити добрі справи. Святозар присвятив йому пісню. В моїй пісні ще поється о том, що він перед смертю написав завещання, а в завещанні говорилось о том, що
он просит, чтобы на его могиле поставили солнечные часы, чтобы он и после своей смерти приносил людям добро. На могилі Говарда написи латиною «Жив для інших, робив інших здоровими». Ця особистість заслуговує на те, щоб її пам'ятали, вважають наші співрозмовники. Роботи з благоустрою території навколо пам'ятника Говарду визначено міським головою як один з пріоритетних напрямків на наступний рік. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, телеканал «Скіфія». У виставковій залі Національної спілки художників України відкрилась експозиція світлин Бориса Пасічного. Фотографії розповідають про творчий шлях цієї особистості. Більше в сюжеті Світлани Піцан. До 2009 року Борис Пасічний проживав у Херсоні. У його творчому доробку – фільми, проза, вірші, фотографії, музичні композиції. Друзі називають Бориса «людина-оркестр». Він представник південного андеграунду, організатор численних молодіжних музичних заходів. Для мене Борис це в першу чергу це людина-оркестр. Людина, яка могла робити майже все. Все, що тільки забажали, і в нього завжди це добре виходило. Ну, в першу чергу в творчому напрямку, так, це людина писала вірші, писала прози, робила фотографії, займалася драматургією, тобто все, що... В принципі, чи може займатися творча людина, ця людина до цього мала відношення. З юнацького віку Боря об'єднував навколо себе усіх, хто цікавився мистецтвом у різних жанрах. Він умів спонукати інших на творчі пошуки, а сам захоплювався створенням музики та фільмів. Він – автор кінострічки про херсонського художника Миколу Гепарда. Відома його творча діяльність – це як організатор музичних концертів і як режисер сучасного кінематографу. Його фільми мали чисельні призи, навіть він зняв фільм про художника херсонського Гепарда. Цей фільм побачила багато людей. За межами України він прославив Херсонський край. І на період початку 2000-х, кінця 90-х він був організатором субкультурних заходів, які формували певною мірою ідентичність молоді. З 2009 року про Бориса Пасічного нічого не відомо. Щоб пригадати херсонського митця, дізнатися більше про його внутрішній світ та ставлення до життя, друзі проявили старі фотоплівки. І світлини наразі представлені у ставковій залі Національної спілки художників України. Експозиція доповнена фотографіями інших авторів, на яких є Борис Пасічний. Боря був дуже відвертою людиною і людиною, яка дуже... сильно відчуває справедливість. Тобто це людина, яка поєднала в собі і громадську діяльність, і життя міста і людей, і особливість пізнання глибини та відчуття природи. Він поєднував два таких відчуття – патріотичне, свідоме відчуття як громадянина і відчуття безмірного Всесвіту і краси природи. В рамках заходу «Боря з нами» 1 лютого відбудеться перегляд його кінострічок у бібліотеці імені Олеся Гончара о 16-й годині. А 2 лютого о 20-й годині – музичний вечір в студії «Електрон». Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». На цьому в нас все. Наші кореспонденти готують новини на завтра. Нагадую, що у суботу о 19-й годині у прямому ефірі «Таврійські новини». Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мілива хмарність з проясненнями, без опадів, туман, ожеледиться, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 6-11, вдень 1-6 градусів морозу, по місту вночі 7-9, вдень 2-4 градуси нижче нуля.